Під час подібних інцидентів вкрай важливо надати потерпілому першу медичну допомогу. Для цього потрібні не лише знання, а бодай мінімальний набір препаратів та спорядження. Зазвичай все це тримають в аптечках. Що ж там має бути насамперед? Наші кореспонденти запитали у лікарів. Хвороба завжди є зненацькою. Опіки, порізи, отруєння, гострий біль чи алергія. В домі должны быть какие-то медикаменты или какие-то приспособления для оказания неотложной помощи. Медичні препарати мають зберігатися за кімнатною температурою і неодмінно в темному прохолодному місці, каже Марина. Если брать вот эту аптечку, здесь она очень просто устроена. Мы сразу видим, от чего, где, какие мы видим таблеточки. Верхний отсек мы в случае каких-то травм или ранений складываем. Стерильный бинт, стерильная салфеточка, давящую повязочку. Пластирь, щоб заклеїти. Медики рекомендують для профілактики приймати ліки та вітаміни. А якщо хвороба заскочила зненацька, передусім треба виміряти температуру. Простуди і повищення температури. Жаропонижаючі препарати ми складаємо сюди в аптечку, обезболюючі препарати, ще спазмолітики. Вот. І в цей же отсек я би положила термометри. Самий точний – це ртутний термометр. При укусах, комах чи забоях лікарі рекомендують застосовувати так звані акумулятори холоду. Це зменшить напряки і ризик виникнення кровотечі. І якщо вас укусила оса, або пчела, або якийсь насекомий, у вас йде острий отек, теж може допомогти цей акумулятор холоду. У літній період люди часто стикаються з отруєннями та кишковими інфекціями. В аптечке обязательно у вас должны быть сорбенты. Есть препараты более продвинутые, скажем, они все в виде либо гелей, либо порошков, сорбируют они сильнее. В экстренных випадках головне не розгубитися і якомога швидше надати допомогу. Обязательно в домашней аптечке должны быть препараты, которые снимают аллергию. Аллергическая реакция, она может быть непредсказуема. Лікарі також рекомендують мати в аптечці нашатир та нітрогліцерин. Ці препарати позбавлять від болю в серці та повернуть до тями. Дуже важливо стежити за терміном придатності ліків. Ви повинні просматривати аптечку не менше, ніж раз в рік. Головне розуміти, якими ліками і коли користуватися, кажуть медики, і радять читати інструкції. Валерія Дерменжиєва, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер.